Усім доброго ранку! Рада вітати вас! Давно я не викладала відео. Немає все часу, а ось зараз чоловік пішов виводити машину з гаража. Зараз ранок. Ми збираємося на базар, а також в центр, у місто, залагодити деякі справи. І я тим часом ось знімаю вам замальовку. Це відео ні про що, скоріш всього, це будуть такі якісь нарізки про рослини і про наші справи, трохи про справи в нашій садибі. Вибачайте за якість відео. Ну, я ще такий блогер, який дуже мало що знає в блогерстві і немає зазвичай часу, щоб вчитись. Тим паче влітку, коли справ дуже багато, а стоїть у нас зараз страшенна спека. Ось розквітає мій лілейник. Тільки починає розквітати. Зараз саме благодатна пора квітування лілій. Але мої найулюбленіші фаворити все ж таки білі лілії. Про них я змонтувала окреме відео і пізніше викладу на подиху природи на своєму другому каналі. А зараз просто ось замальовка. Лілій є дуже багато видів і сортів, навіть білих, я читала, є майже 100. Це трояндочка, теж її дуже люблю, вона розквітає таким ось кущом. Ще не розквітла до кінця, розквітне, я зніму. Можливо, шорст, щоб показати її усій красі. Літо взагалі благодатна дуже пора, але і роботи в сільській садибі дуже багато. Хоча ми і городу вже менше садимо, і підсобне хазяйство менше, але все-таки вистачає. Ось розквітає оранжева чи жовта, ну вона більш жовта, троянда. Кропила я її вже 2 рази, але все ж дивлюся, є тля. Треба знов кропити. Молоді трояндочки. Це також дуже гарно. Тут біля хати ми поливаємо і грядки, і квітник. А де город далі, ну все не полиєш. Криниця в нас одна на 2 подвір'я. На батьківській половині, і у нас у ванні також є вода, і бойлер, всі зручності, і там мама з сестрою ще користується водою, так що боїмося, що води буде не вистачати, хоча у нас в криниці 4 джерела. Бачите, хоста саме розквітає, така вона теж нещасна, хоча я її поливаю, ну, в цьому році все якось не так, юка. Випустила тільки бутони. А це наш пес, який сховався від спеки під калиною. Пам'ятаєте жука? Я про нього розповідала. Кіт Том також холодочок собі знайшов. Ромашку лікарську вже треба зрізати і висушити. Звірубій вже зацвітає. Все, ми вже їдемо в місто. А я продовжу пізніше, коли приїдемо. Ми приїхали вже з міста. І ось перше загрузили продуктами холодильник, щоб не пропали. І зразу до хазяйства. Це наші мами з татом. Тато собі спокійний, а мама заглядає до своїх діток через перегородку. Ми їх відлучили вже від мам. А це оці старші інкубаторські розбишаки, які розклюють один одного. Ми зняли їх з стартового. Додаємо ростовий, додали всі добавки, щоб не було розкльову. Але є такі агресивні особини, що страхота. І одного такого агресивного я вже зварила в борщі. Так, так, саме так. І не говоріть мені, що це жорстоко. Це сільське господарство, друзі. Це найменші. Ми їх тримаємо не для того, щоб вони заклювали один одного, вищипували до смерті. Хоча я вам скажу, в житті ще є страшніші речі. Тому це мене не так вже лякає. Це менші курчата. У нас такі от всякі є. Всякий вік наших пташок. Ну все, будемо з вами прощатися.
Ось так гарно квітує липа у нас за ворітьми. Пахне неймовірно. Красунечка. Ну все, я йду готувати обід. А вам кажу до побачення. До нових зустрічей. Усіх вам благ. Заходьте в гості. Підписуйтесь, кому цікаво. До побачення.